По самій локалізації, шановні колеги, ми можемо сказати уже тип вірусу, хоча вірусологічної діагностики ми на сьогоднішній день не маємо. Але коли ми говоримо про риносинусит, то ми маємо справу, як правило, з рино та коронавірусами. А коли ми маємо назофарінгіт або тонзеліт у вигляді глоткового, захворювання глоткового мигдалика, ми маємо справу насамперед з герпес вірусами і реовірусами. І на сьогоднішній день у нас немає диференційованого лікування того чи іншого віруса, але типування віруса по локалізації респіраторної інфекції ми на сьогоднішній день можемо вже проводити. І от коли ми говоримо про фізіологічні особливості, От ви бачите, носова порожнина і носоглотка, вони вкриті респіраторним епітелієм. І там, і там. Але у носовій порожнині під респіраторним епітелієм знаходиться власна слизова оболонка, а у носоглотці лімфоїдна тканина носоглоткового мигдалика. І от коли ми говоримо про вірус як такий, звісно, він дуже швидко запускає патогенетичний. Ланцюг запалення. Але коли ми говоримо про ніс, то в носі все залишається на рівні епітеліального шару слизової оболонки, тому що там є потужна базальна мембрана, яка не дає перейти ось у цьому запальному процесу в глибину. А на носоглотковому мигдалику такої потужної базальної мембрани немає. Тому, коли ми говоримо про назофарінгіт, ми знаємо, що втягується у запальний процес і слизова оболонка, і лімфоретикулярна тканина. І, власне кажучи, втягується в запальний процес не тільки сам мигдалик, а басейн, тому що цей мигдалик є представником периферичної імунної системи. І коли ми маємо справу з риносинуситом, хворіє слизова оболонка носа. І при носових пазух. А коли ми маємо справу з назофарінгітом, то хворіє периферична імунна система. Це не локальний процес, тому що носоглотковий мигдалик це є представник системи. І відповідно система системно і реагує. Ми з вами ніколи не говоримо про реакцію лімфатичних вузлів у пацієнта з гострим риносинуситом. Але ми обов'язково говоримо про їх реакцію у пацієнта з ураженням лімфоїдної тканини. І от якщо ми говоримо про назофарингіт, які ж це лімфатичні вузли є регіонарними для носоглоткового мигдалика? Для підембінного ми знаємо защелепний, а для носоглоткового? Задня шейна група. Молодці, шановні колеги, мені дуже приємно. Спілкуватися з професійною аудиторією.